щеплена людина хворіє, навіть якщо в тому випадку, як я тільки що назвала, набагато легше. І саме головне, в неї нема ускладнень і не буде летальних випадків. Це однозначно. Хочу сказати ще, що імунітет виробляється людиною після щеплення саме менше 2 тижні, а найкраще – місяць. Тому поки ще епідемія не розпочалась, жовтень саме є той місяць, коли щеплення треба робити. З цим рецептом клієнт підходить, йому видають сумку-холодильник і запроваджують маніпуляційно, даємо і проведуть вакцинацію. Тому обов'язково дотримуватись холодовий ланцюг, тому що ця вакцина має зберігатись при температурі 2,8 градусів. Це є обов'язковою вимогою. Крім того, обов'язково для того, щоб провести маніпуляцію, показати чек, на якому вказані години і хвилини, коли бажаючий придбав цей препарат. Це має важливе значення, тому що ці штами чутливі на температурний режим.